воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі, з вами програма ТБУ «Топ-блогери України» і я її ведучий Тарік Назалежко. Сьогодні до мене в гості прийшла дуже цікава людина. Це замміністра юстиції 2013-2014 року і адвокат-міжнародник, який захищає наших політиків, яким потрібна допомога за кордоном. Максим Райко, вітаю у нас в студії. Добрий день, Тарік. Радий вас бачити і давайте одразу до справ. Хотілося б зрозуміти, ми нещодавно почули, що СБУ прийшло на телеканал 1+1 для того, щоб, ну, це пов'язано зі справою Гончарука. Тобто вони стверджують, що безпосередньо представники програми «Гроші» записали засідання Кабінету міністрів і потім виклали його безпосередньо в інтернет. І, до речі, президент Зеленський нещодавно теж заявив, що у нього є така інформація, що програма «Гроші», от з обладнання програми «Гроші» було загружено в інтернет ця аудіоплівка. Як ви ставитесь взагалі до таких дій з боку Служби безпеки України? Дивіться, Тарік, по-перше, я б розділив це питання на два. На дві частини. Перша частина – це свобода слова, яка є дуже чутливою темою, особливо в Україні, і яка має захищатися всім суспільством, особливо суспільством ваших блогерів, суспільством журналістів, що воно насправді і вийшло з цим кейсом. Друге питання – це основи національної безпеки держави, про які має дбати Служба безпеки України та всі решта спецслужби, які працюють на забезпечення незалежності і безпеки держави. То коли виникає колізія між цими двома питаннями? Тобто начебто і знати непогано нам, але з іншого боку є деякі моменти, які вже рахуються як загроза державної безпеки. Так? От давайте трохи далі подивимось. Чи є загрозою безпеці висвітлення цієї теми в засобах масової інформації? Я вважаю, що ні. Але якщо ви подивитесь з іншого боку, чи є загроза безпеці, коли прослуховують прем'єр-міністра, то тут відповідь має бути ствердна, що так вона є. Тому давайте розподілимо. Не має бути несанкціонованого запису розмов прем'єр-міністра та інших політиків без рішення суду. Це може загрожувати, і тут спецслужба має реагувати. І друга частина – журналісти, які викладають матеріал, який був зібраний кимось, не мають відповідати і не мають виконувати роль спецслужби і дивитися, а чи загрожує вона безпеці, чи ні. Тобто, журналісти роблять свою справу. Вони можуть сказати, нам надіслали це, а ми, як журналісти, почули, злякалися. Тому що це дуже таке… Чому злякалися? Вони виконують суспільне замовлення, та? На висвітлення інформації. Ну, злякалися того, що вони почули там. Тобто, як безпосередньо прем'єр-міністр відноситься до президента і як він оцінює свій рівень знання в економіці і дивіться, і далі. На мій погляд, це вже третя частина цієї чутливої теми. Тобто, підготовка прем'єр-міністра і те, що він казав, він або людина, яка схожа голосом на нього, казала на тих плівках, які були оприлюднені журналістами. Тобто, коли ми говоримо про свободу слова, про висвітлення цієї теми, то, безумовно, журналісти мали право на висвітлення цієї теми. Коли мова йде про несанкціоноване, незаконне прослуховування політиків, це окрема тема, і так само не має бути несанкціоновано прослуховування політиків. Не тільки прем'єр-міністра, а будь-якого народного депутата і будь-якої людини, якої гарантована таємниця її приватного життя, таємниця листування, кореспонденції, таємниця, тобто права людини тут мають бути захищені. Тобто, знову ж таки, коли ми говоримо про третю тему, про фаховий рівень нашого уряду. А це і є загроза величезна для країни. Так, треба на ваги класти одне і інше. І що для суспільства більш важливіше? Знати про фаховий рівень підготовки урядовців чи перейматися тим, а як ця інформація була здобута? То нехай кожен вирішує для себе.
Ну от давайте повертатися, ну, перейдемо до іншої теми, але це знов буде пов'язано з рівнем наших урядовців, наших, скажімо, людей, які взяли цю важку ношу і відповідають за цю Україну. І от сьогодні хотілося б поговорити про вашого тьоску Максима Нефьодова. І знаєте, ну так сталося, я хотів, в принципі, завжди, коли там щось дуже цікавеньке, то я вивожу це на плазму і ми переглядаємо. Але сьогодні ми переглядати з вами не будемо, тому що ми сьогодні це окремо вже, я думаю, всі переглянули, всі знайомі і розуміють, про що йдеться мова. Так ось, там достатньо цікава, пікантна ситуація. Тобто Максим Нефьодов танцював з дівчиною, яка не до кінця була вдягнута. І з одного боку люди почали казати, да як це можна це робити? А я, от, наприклад, думаю, а може це і є нормально вже? Може ми взагалі не маємо звертати увагу на якусь мораль, етику? Головне, щоб вони працювали добре, а те, що як вони себе ввечері поводять, то це не наше питання. Ну дивіться, Тарік, давайте знову ж таки розподілимо на дві окремі теми. Тобто Максим Нефьодов, як такий, нас не цікавить, мабуть, да, як людина. Нас цікавить голова митної служби України. Та? І голова митної служби України має певні обов'язки перед суспільством, як себе поводити. Це, напевно, так. І тим паче, коли ми бачимо, що, наприклад, результати надходжень, митних надходжень до бюджету за минулий місяць, за январь, складає нижче за план на 7,5 мільярдів. Та? То нас цікавить не взагалі Максим Нефьодов. Максим Нефьодов хай ходить по клубах, це його приватна справа, ми не маємо жодного стосунку до цього і жодного права не маємо втручатися в це. Але коли це робить посадова особа великого державного органу, який відповідає за суттєву функцію, збір митних платежів до бюджету і поповнення бюджету, то це досить чутлива тема. І мені здається, що кожен чиновник, а він є перш за все чиновником для суспільства, кожен чиновник має дбати про свій образ. Тим більше для мене це було дуже, ви знаєте, несподівано. Я бачив цього чиновника як дуже ретельно вибудовувавшого свою репутацію. Та? Було Прозоро, дуже такий успішний проєкт. Потім він перейшов до митної служби. І тут такий казус. Да, в принципі, його шлях вражав, як і його борода. Воно була дуже така... Ну, я тільки скажу, що, можливо, це такі проїзки його ворогів, знаєте, і насправді людина може він, я перепрошую, що перебуває, а може він зрозумів, що він достатньо погано себе вів в якості голови митниці, і він зрозумів, що його треба наказати, і від того він прийшов на БДСМ-вечеринку, де його і наказали би. Це я точно не знаю. Я знову ж таки скажу, що я вважаю, що суспільство має виставляти певні вимоги до чиновників такого рівня. І ці чиновники мають їм відповідати. Тобто чиновник має бути відповідальний за те, як він себе поводить, принаймні, коли він очолює таку серйозну службу, як митна. Ну, на вашу думку, як людина, яка, в принципі, мала дуже високу посаду, от як ви вважаєте, після цього Максим Нефьодов має піти у відставку? Чи, в принципі, ну так пошумлять і забудуть? Дивіться, у моєму розумінні, та, ну, я як людина, яка прожила досить багато років за кордоном у країнах ЄС, у Канаді, то я можу сказати, що у західному суспільстві це, напевно, було би однозначно відставка. В українському суспільстві, я думаю, що ця новина буде жити, знову ж таки, не більше, ніж добу. Тому що дуже низький на сьогоднішній день репутаційний такий порог вимог, які ставляться до політиків в Україні. Тому я не очікую жодної відставки, тим більше цей пан прокоментував вчора свою заяву, що він нічого такого не бачить в цьому. Все було в нормальних межах, і йому нема чого перейматися з цього приводу. Тобто, знову ж таки, в українських реаліях я не думаю, що це призведе до відставки. Тобто, в наших українських реаліях ми більш вільні? Я думаю, що в наших українських реаліях наші політики та чиновники собі більше дозволяють. Або суспільство дозволяє їм це робити.
на жаль. Давайте перейдемо до наступної теми. От хотілося б дізнатися ваше ставлення до нашої делегації у ПАРЄ. От, постійно якісь сутички з Росією, потім то ми виходимо з ПАРЄ, то ми входимо. Знаєте, як в тому мультику, шарик входить і виходить. На вашу думку, якось змінилося після приходу нової влади ставлення до нас зі сторони наших європейських партнерів? Ну, дивіться, по-перше, у Раді Європи, оскільки ПАРЄ – це все ж таки парламентська асамблея Ради Європи, у Раді Європи працюють на постійній основі українські дипломати. У нас в Україні є дипломатичне представництво, постійне представництво України при Раді Європи. І там дійсно завжди працювали досить потужні професіонали, які забезпечували, наприклад, той же пан Точицький, який зараз є послом в ЄС, пан Кулеба, який зараз є віце-прем'єром в уряді. На жаль, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, постійний представник, тобто дипломат, який очолює цю місію в Раді Європи від України, він не призначений. Що стосується участі українських представників, представників української влади в роботі Ради Європи, то постійно беруть участь і депутати, і представники різних міністерств, центральних органів влади. Вони постійно комунікують, постійно беруть участь у заходах, які проводить Рада Європи. Це, по-перше, для депутатів парламентська асамблея, для Міністерства того ж юстиції це постійна співпраця, робота з Європейським судом з прав людини. Тобто це така постійна перманентна робота. Що стосується тих делегацій, які постійно були від України в Раді Європи, в парламентській асамблеї, то я вважаю, що на досить високому рівні професійному вони постійно представляли інтереси України. Остання делегація... Навіть пан Гончарук, коли він надягав оці перчатки зелені, і... Ну, я цього не бачив, скажу так. Я бачив давно. Які там перчатки він надягав. Я можу сказати, що я дивився інтерв'ю нинішньої, яка сьогодення очолює депутатську групу представників в парламентській асамблеї. Це молода дівчина, яка має, як вона заявляє, певний бекграунд в міжнародних відносинах. Але її заяви, як на мене, звучать досить дивно. Я з вами згоден, що немає тут послідовності у тому, що спочатку ми не їдемо на парламентську асамблею, потім ми їдемо. Тобто є конфлікт перманентний з Росією. Та? Дипломатичний конфлікт, конфлікт в міжнародних судах. І всі ці позиції, вони мають узгодженості на всіх, у всіх гілок влади і у всіх представників. Тобто не може бути так, що сьогодні ви думаєте, що ми не їдемо, а завтра ви змінюєте думку і всі мусять цьому слідувати. Без Просто взагалі якось дивно, я собі уявляю, якщо у нас не дуже добрі стосунки з Росією, ми маємо відстаювати нашу позицію, тому в ніякому разі не маємо покидати безпосередньо ПАРЄ, виходити. Ми маємо бути присутніми і розповідати там про нашу позицію. А обіжатися і уходити, і очікувати, що хтось за нами побіжить і скаже, ні-ні-ні, не уходьте, будь ласка, повертайтесь до нас. Ну, це було б дуже дивно. Так, це, на мене, так само досить така дивна стратегія, яка була прийнята цією делегацією. Та? В Раді Європи, в парламентській асамблеї, працюють багато представників старих демократій, тобто демократії країн ЄС. Вони працюють там давно і на професійному рівні. Якщо ви подивитесь персональний склад представників європейських країн, то це досить поважні, досить досвідчені політики, досвідчені дипломати. Тому, коли вони бачать такі па з боку української делегації, це виявляє подив, сміх, і ясна річ, що потім українська делегація нічого не отримує для України від цього. Та? Тобто тому, підтримка що трохи згасає. Росія була повернута до Ради, до парламентської асамблеї Ради Європи. І можна сьогодні сказати, що результату від таких дій української делегації немає. А як ви вважаєте, чому повернули Росію? Це пов'язано тільки з грошима, які вони вносять, як люди, які приймають участь в ПАРЄ? Чи, може, ще якісь інтереси Дивіться, є? Російська Федерація, вона взаємодіє ж не тільки з Україною. Та? Вона взаємодіє з усіма країнами, у тому числі і країнами Європейського Союзу, і країнами-представниками Ради Європи.
Тому спитатися, чому її повернули, це треба дивитися на мотиви, які є в тих країн Європи, які голосували за це. Ми з вами маємо зосередитися на стратегії і діях України щодо того, щоб нівелювати якісь зазіхання російської делегації на права української делегації, наприклад, у парламентській асамблеї. Тому нас не мають цікавити мотиви, за яких їх повертали інші країни. Нас має цікавити, наскільки професійно наші представники діють і наскільки вони зможуть протистояти, робити контрдії в інтересах України. Ви вважаєте, що вони, в принципі, на достатньо нормальному рівні можуть, як ви кажете, проводити ці контрдії? Ні, я сказав, що постійно попередні делегації були на досить високому рівні. Стратегія цієї делегації в ПАРЄ мені зовсім не зрозуміла. Я бачу тільки процес, але не бачу результату. Тобто процес є якийсь, там висвітлюють, щось кажуть, у нас є там якісь думки, але в результаті ми отримали те, що отримали. Тобто російська делегація повернута в ПАРЄ, а українську, про українську делегацію, коли вона зробила цей демарш, ніхто і не пригадав. А як ви ставитеся до таких слів, як Тарас Березовець? Свій час він сказав, що під час, як наша делегація постійно з кимось розмовляє і домовляється, то в Росії тихо розливають водку «Онегін». Ви знаєте, я думаю, знову ж таки, тут треба зважати на особу, яка робить такі коментарі. Та? Тобто для представників, які зараз в делегації, вони роблять все добре. Для тих, хто опонує цій делегації, вони роблять все погано. Ну, я думаю, правда десь посередині. Я не знаю, хто там що наливає. Це треба спитатися у Тараса, мабуть, йому видніше. Але, знову ж таки, я кажу про професійний рівень і про досягнення. Нас не цікавить процес, як вони цього досягають. Нас цікавить результат для України, якого досягає ця делегація. А результат, як ми побачили, нас не влаштовує. Добре, хотілося б тоді продовжити тему досягнень. От у нас зараз новий міністр юстиції. Як ви оцінюєте за час його перебування? Ну, в принципі, це не дуже великий час. Але якщо ми візьмемо там, наприклад, ну, 5 років, як ви вважаєте, в Міністерстві юстиції відбулися якісь цікаві зміни, які допомогли, наприклад, якісь питання вирішити? Ну, за останні 5 років в Міністерстві юстиції... Давайте за 6. Було дуже багато. Якщо ви пригадуєте, то всі попередні до того, як прийшов пан Малюська на посаду міністра, то був пан Петренко, та? І він всі ті роки укрупнював міністерство. Тобто він приєднав до себе департамент з реєстрації, який був окремим органом центральної влади, він приєднав до себе виконавчу службу, зробив департаментом. Тобто міністерство наростило такі мускули. Да? І постійно навколо цього міністерства, як ви пригадуєте, були скандали. Скандали, пов'язані з рейдерством, скандали, пов'язані з виконавчою службою, з невиконанням, з окремими переліками боржників, яких не має трогати виконавча служба. Тобто було дуже багато скандалів, плюс, як ви пригадуєте, були скандали, пов'язані з перебуванням міністра у якихось дорогих готелях. Тобто за 5 років було багато. Я думаю, що тут треба знову ж таки дивитися, а який зиск простому українцю від діяльності міністерства на сьогоднішній день. Тобто новим міністром задекларовано багато цікавих речей, що мають бути покращені, наприклад, і умови ув'язнених в тюрмах. Але, як ми бачимо, декілька тижнів тому, десь 2 тижні тому, Європейський суд з прав людини виніс рішення про визнання такими, що є нелюдські, умови тримання ув'язнених в українських СІЗО, нелюдськими умови до ставлення їх до суду. Та, і Міністерство юстиції якось зовсім це не прокоментувало. Та. Міністерство юстиції... в кабінеті пана Малюська не було, були тільки його... Було тільки його взуття. По фото я так само бачив, да, що там пан Малюська то взуття, то він у позі, я не знаю, як лотоса чи якось інакше він називається, сидить на столі.
То... Відверто кажучи, мене це лякає, коли я бачу таку поведінку. Це такий цікавий підход до свого робочого місця. Да, будемо казати, цікаво. Мене, да. Наприклад, мені цікаво, чи не бентежить людей, які приходять потім за той стол сидіти разом з паном міністром, пригадувати, що хтось сидів або клав своє взуття на цей стіл. Але то таке. Мені здається, що багато задекларовано ними добрих, насправді добрих стратегій. Але знову ж таки, давайте дивитися на результати. Ми постійно говоримо тільки про процеси. Тобто ці представники діючого уряду, вони висвітлюють процеси. І вони кажуть, ми багато робимо. Але про результати поки не йдеться. Та пройшло трохи півроку від того, як вони прийшли до того. Але знову ж таки, мають бути якісь хоча б проміжні результати. На сьогодні. Ну, не можна писати собі в досягнення, що ми зняли ролик про роль Міністерства юстиції. Ну, це що, досягнення? Це непогано. Якщо ролик цікавий, якщо багато людей подивилися, то супер. Роликів. Ну, але ж це не функція Міністерства, та? Знімати ролики і там викладати їх. Ну, як мінімум, це не досягнення. Ну, ви кажете, Міністерство приєднало багато департаментів. Може, буде ще департамент новий, Болівуд якийсь приєднають і будуть ще знімати якісні, гарні, патріотичні фільми. Я цього не знаю. Знову ж таки, якщо ми подивимося на тенденції, які зараз в уряді, то ви бачите, що є прагнення після об'єднання розділити декілька міністерств, тому що якось вони не так працюють після того, як вони були об'єднані. І знову ми повертаємося до мультика. Входять, виходять. Ми знову кажемо про процес. Ми постійно робимо якийсь процес, його висвітлюємо і кажемо, що процес – це результат. А процес – це не результат. Потрібні результати, які покращують становище українських громадян. Тобто, нащо ті реформи, якщо вони погіршують стан людей? Нащо реформувати будь-яку галузь, якщо в результаті в тебе ростуть тарифи? Нащо реформувати галузь, якщо після того в тебе погіршується стан доріг? Ну, нащо ті реформи? То давайте, може, лишимо тоді в тому стані, якщо воно краще. Реформа має результатом мати покращення життя кожного українця. Якщо ви провели реформи, то покажіть, що ви здешевили або надали доступ спрощений до функцій держави, що функції держави покращилися в цьому, що кожна людина почула на собі покращення. А нащо нам дивитися на ваші процеси? Ну, процеси – це добре. Давайте результат. Добре, дуже дякую за цю розмову і сподіваюся, що ми дочекаємося гарного результату від всіх департаментів. Дорогі друзі, ну ми і надалі продовжуємо цікавитись думками наших відомих блогерів. Давайте подивимось, що вони нам сьогодні розкажуть. В сеть виложили аудіосовіщання Гончарука, де он назвал себя профаном в экономике. Как лучше объяснить президенту то, что сейчас происходит с гривней? Тему подхватили оперативно, в первую очередь медиа, связанные с Коломойским, а также депутаты, которые тоже с ним связаны. Что в итоге дало повод говорить о причастности олигарха к этой утечке. Далее премьер написал заявление об отставке, которое никто так и не принял. А одновременно с этим Зеленский дал команду спецслужбам выяснить, кто ведет прослушку первых лиц. 17 января служба безопасности Украины открыла уголовное дело. А генпрокурор Рябошапка вчера пообещал, что через неделю спецслужба покажет результаты по делу. Однако направление, куда копают у Бака, стало очевидным вчера вечером. Ближе к концу дня, вчера, 5 февраля, СБУ нагрянуло с обыском на телеканал 1+1. Досматривали помещение программы «Секретные материалы», продюсером которой был нардеп Александр Дубинский. Сам обыск длился порядка 3 часов, шли многочисленные трансляции. Правоохранители все-таки изъяли в студию ноутбуки, там компьютеры и другую технику. Позже СБУ объяснила свой визит на канал, и вот что они написали. Обыски, которые проводятся по улице Куреневской, 18, не связаны с деятельностью телеканала 1+1, а осуществляются в отношении конкретных лиц,
по местам возможного создания и хранения ими аудиофайлов, полученных незаконным путем. Следственные действия также проводятся в отношении других лиц, которые проверяются на причастность к незаконному использованию специальных технических средств. Никакого вмешательства в работу ТВ-канала 1+1 не производится. Также во время многочисленных прямых эфиров было, в принципе, понятно, что аудиофайл якобы с этой прослушкой Гончарука находился на компьютере Евгения Куксина. Это журналист программы «Секретные материалы» и «Гроши». Якобы они на этом компьютере монтировались, эти материалы с прослушкой Гончарука. У Куксина также искали и записывающее оборудование, хотя, ну тут, конечно, возникает вопрос, каким образом журналист мог писать Гончарука, здесь, конечно, открытый вопрос, но на него ответим чуть позже. Сам Евгений пока ситуацию не комментирует, но вчера запостил очень характерное, атмосферное, я бы сказала, фото. На самом телеканале 1+1 прокомментировали эти обыски и назвали их давлением на независимые СМИ. Также высказался и бывший директор телеканала 1+1, теперь это нардеп от «Слуги народа» Александр Ткаченко. Он сказал, что это ужасно, недопустимо и все такое. И здесь очень интересна будет позиция Ткаченко теперь по закону о медиа, который он хочет протолкнуть вместе со своими там еще однопартийцами. Этот закон намного больше угрожает свободе слова и журналистской деятельности, чем обыск СБУ, который, возможно, ничем и не закончится. Кроме обыска в самой редакции программы «Секретные материалы», обыскивали еще и дома журналистов. Там тоже искали записывающие устройства и поизымали технику. Также, кроме всего прочего, прошли обыски и у сотрудников управления госохраны. По данным наших источников СБУ, на данный момент основной версией следствия является то, что прослушку осуществляли сотрудники управления госохраны. И тем не менее, все узнали, что у Гончарука охранников аж 25. Какие-то сотрудники якобы это записали, а потом передали эти записи заинтересованным лицам. Вот это та информация, которую мы имеем на данный момент. Давайте теперь подведем итог и сделаем определенные выводы. Зеленскому в СБУ наверняка дали информацию, что за прослушкой стоит группа Коломойского, которой причисляют Дубинского. Без санкций за обыски на канале Игоря Валерьевича вряд ли бы проводились. А значит, он как бы дал добро на отработку этой версии как приоритетной. Второй момент в том, что эти обыски стали еще одним очередным подтверждением публичным об ухудшении взаимоотношений Зе и Коломойского. Также ведь буквально на днях Зеленский поддержал публично законопроект о невозврате Приватбанка его прежним владельцам. Но есть определенные сомнения, знаете, в том, что это вражда не показуха какая-то. Чтобы убедить всех, и в первую очередь Запад, что Зеленский от Коломойского полностью независимая фигура. И тут они показывают, что они бьют так горшки сильно. А на самом деле может быть все не так. И в данном конкретном случае с обыском в редакции телеканала хочется все-таки поддерживать журналистов, и чтобы все было по закону, и чтобы никто не препятствовал их журналистской деятельности, и чтобы не было давления на свободу слова. И здесь, опять же таки, повторюсь, очень показательным моментом будет то, как отреагирует представитель комитета по гуманитарной политике и информационной политике, вот этот расширенный комитет, в котором есть господин Александр Ткаченко, который считает, что обыски на телеканале это ужасно. И да, действительно, так это и есть. Поэтому маркером будет то, отобразится ли его понимание вот этой ужасности в тексте законопроекта о медиа. Будут ли какие-то изменения в пользу, например, защиты журналистов и их работы и деятельности. Тут немає табу. Максим, дуже дякую за те, що ви сьогодні у нас були в гостях. Я сподіваюся, це не в останній раз. І теми у нас для розмов будуть, я в цьому впевнений. Я не впевнений, що щось зміниться в Міністерстві юстиції, позитивну сторону. Але багато
цікавих тем у нас для розмови. Дуже дякую, Тарік. Я спробую, знову ж таки, з вашою допомогою, тепер точно спробую себе на полі блогерів України. Ну, подивимося, запрошуйте, будемо завжди. Супер. І ми обов'язково тут для вас знайдемо місце. До цього мені треба ще попрацювати. Дякую вам. Дякую. Дорогі друзі, з вами була програма ТБУ «Топ блогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за нашими відомими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал. Всього вам найкращого. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.